Вітаю! Програма «На часі» продовжує ефір телеканалу «Віта». Якщо сьогодні, повертаючись додому, ви заплатили 1.50 гривні у трамваї-тролейбусі або ж 2.50 гривень у маршрутному таксі, то, скоріш за все, це ненадовго. Вінницька транспортна компанія, а також приватні перевізники ініціюють здорожчання проїзду у громадському транспорті в місті Вінниці. Наскільки реальна така перспектива, а також наскільки може здорожчати проїзд і коли це відбудеться, про це сьогодні говоримо у нашій студії із нашими гостями. Це Галина Якубович, директор департаменту економіки та інвестицій Вінницької міської ради. Вітаю вас. Вітаю. А також в нас в студії є голова асоціації приватних перевізників «Маршрут» Олександр Кот. Також вас вітаю. Да. Тож, дійсно, панове, перед початком нашого спілкування б хотіла запропонувати до уваги наших глядачів невеличкий відеоматеріал щодо ініціатив перевізників. Прошу на екрани. У четвер на засіданні міськвиконкому розглядали непопулярне рішення. У місті планують підняти вартість проїзду. Причому ініціаторами такого кроку є як комунальні, так і приватні перевізники. Переконують, з огляду на складну ситуацію, в країні стримували ціни. Та зараз, кажуть, затягувати паски вже не сила. Наскільки підскочать тарифи, цифри не називали. Проте, за словами чиновників, ще 2 роки тому профільне міністерство рекомендувало Вінниці за проїзд в електротранспорті правити 1.90 гривні. Та з того часу ціни на електроенергію та паливо зросли. Це підвищення ціни на електроенергію, яка зросла на 15%. Це підвищення мінімальної заробітної плати, яка була встановлена на державному рівні і зросла на 11%. Та вартість запчастин для проведення поточних та середніх капітальних ремонтів, яка зросла майже на 25%. Це, звісно, щось вдарить і буде невдобно, але, тим не менше, прийдеться. Як всі громадяни міста Вінниці, жителі, негативно. Хоча я як людей їх розумію, що подорожали і бензин, і все. Але, на жаль, бачите, така ситуація, що кожен, як то кажуть, сам за себе. Звісно, негативно. Ну, взагалі можливо, тому що зараз все піднімається в ціні. Але головне, щоб заробітна плата ще піднімалася, не тільки проїзд. Ну, так би це адекватно. Ціна низька достатньо. А ті ж маршрутки ціна низька. Учитывая бензин і топливо, то... Как бы ничего страшного нет. Как пользователь общественного транспорта, конечно, я отношусь к этому, скажем так, негативно. Но если принять во внимание то, что это тоже работающие люди, у которых есть семьи, кому также нужны как бы средства, то с другой стороны понятно, что ну, проезд не может быть дешевым, если такой дорогой бензин. Вот, поэтому нужно найти какой-то консенсус, и если это будет в разумных пределах, то, конечно. Отже, панове, якщо буде у таких приємних межах, да, нормальних межах, то люди не проти підняття тарифів. Але всі ми чуємо таке поняття, як економічно обґрунтований рівень, але абсолютних цифр ніхто не називає. Навіть от вчора на міськвиконкомі, де була представлена дана ініціатива, абсолютні цифри не говорили. На що людям варто сподіватися, очікувати, на яке підняття? Ну, як сказав вчора на виконкомі Сергій Анатолійович Моргунов, секретар міської ради, виконуючий обов'язки міського голови, що необхідно, по-перше, провести розрахунки. І ми нам надано таке доручення з профільним департаментом щодо проведення розрахунків, отримання розрахунків як від приватних перевізників, так і від нашої Вінницької транспортної компанії. Тому що фактично основні чинники ми знаємо всі, як пересічні громадяни, що зросли, да? Але є інші чинники, які впливають на тариф, тому треба все-таки подивитися, яка собівартість перевезень на сьогодні. Ну, все одно якось можна, ви знову ж таки озвучували цифра 1.90 гривні. Це ті розрахунки, які були запропоновані Вінниці 2 роки тому. Тобто приблизно в цих межах. В цих межах я так дивлюся, ми ж моніторимо ситуацію в інших містах, яка ситуація з тарифом на електротранспорт. В цих межах фактично зараз над розрахунками працює вже 8 обласних центрів. Деякі з них вже підняли ціну на громадський електротранспорт і автотранспорт, тобто в режимі міського автобусу. Я думаю, що це десь в межах зростання 50 копійок буде. Тобто міський електротранспорт – це десь 2 гривні. Пане Олександре, також плюс 50 копійок варто очікувати і тим, хто користується послугами маршрутних таксі. Так, да. Тобто 3 гривні. Ну, у нас на сьогоднішній день є такі маршрути, на яких сьогодні
і ціна рублі 75, так називаємо соціальні маршрути, підвозні, короткі 5-6 кілометрів. У них рубль 75. Основные все маршруты, которые там и 8, и 7, и 9, и 10, и даже больше километров, которые 2,50. Поэтому мы так рассчитываем поднять там, где большие маршруты, длинные, 3 гривни, а на короткие до 2,50 копеек. Панове, і доволі актуальна тема нашого сьогоднішнього ефіру, тому вже маємо перший телефонний дзвінок, пропоную його послухати. Доброго вечора, ви в прямому ефірі, ставте ваше запитання. Доброго вечора. Здравствуйте. Я би хотіла задати запитання конкретно керівнику підприємців по перевезенню пасажирів. Пану Олександру, так? Пану Олександру. Слухаємо. А як він дивиться на те, що зрозуміло, і бензин зростає, і запчастини зростають, але заробітні плати не зростають, і пенсії не зростають. Можливо, вони трошки поділяться своїми прибутками, тобто закладуть меншу рентабельність перевезення. Досить, напевно, вже стали на ноги підприємці, повернули кошти за придбані автомобілі. Нехай, значить, прибуток, а залишиться ціна перевезення така, як і було. Як він це скаже? Дякую. Дякую за запитання. Да, ну, я хочу вам ответить. Дело в том, что вы знаете, что топливо поднялось, мы ждали, давно уже поднялось топливо, но мы ждали, понимая ситуацию, что оно стабилизируется, станет топливо меньше. Мы не поднимали цены и не просили об этом. Ну, сегодня мы видим, что топливо на дизельное топливо 15 гривен. Запчасти у нас все, вы знаете, в городе импортные автомобили. И более лучшего комфорта. Можно сказать, что на сегодняшний день в Виннице самые лучшие маршрутные такси. Вот, нет у нас «Газели», у нас импортные «Спринтера» и «Богданы». Вот, поэтому запчасти все привязаны к доллару и евро. И также «Богдан» украинской сборки, но он делается на базе «Исузы», автобус, японского автобуса «Исузы». Вот, поэтому, ну, там, я так понял, говорили, женщина говорила, что нам возвращают деньги за автобусы, я так понял, да? Ну, мы имели в виду, что у вас уже был час, аби, можливо, погасити свои борги и кредиты, которые убрали на придбання. Ну да, я понял. Дело в том, что для того, чтобы давать качественные услуги для перевозок и безопасные, вот, нужно содержать автомобили в нормальном техническом состоянии. Нужно поддерживать, чтобы были салоны нормальные, резина, наконечники, тяги, колодки менять. Ну, все составляющие автомобиля. А они сейчас, как я уже говорил, поднялись в 2-2,5 раза. Автомобиль нужно обслуживать, это на станции техобслуживания. Естественно, хозяева или там станции, которые техобслуживание, подняли тоже цены на обслуживание. Естественно, у нас на сегодняшний день... Я женщине хочу ответить, если было бы все нормально, мы бы не поднимали этот вопрос, и не сейчас бы не сидели бы здесь в этой студии, просто бы, может, по другому вопросу говорили. Просто на сегодняшний день будет у нас же скоро не будет чем заправить автомобиль, его отремонтировать и надавать качественные услуги. Вы знаете, есть такие стереотипы еще с початку 2000-х років, что, власне, от привозники, приватные привозники, маршрутчики, они имеют надприбутки. Чи маєте ви сьогодні ці надприбутки? Ну, конечно, які маєте прибутки на сьогоднішній день? Ну, конечно, на сьогодні нет таких прибутків. Потому что дело в том, что все прекрасно понимают, что, как я уже говорил, все поднялось в несколько раз. И вы сегодня же видите, что у нас прошла транспортная реформа, маршруток намного меньше стало, стало больше коммунального транспорта. Это автобусы и троллейбусы. Вот вы знаете, что на сегодняшний день пришло на 40 троллейбусов больше, нового поколения уже, красивые голубые автобусы. И то есть троллейбусы, да, и должны быть прийти автобусы, поэтому есть определенная конкуренция, поэтому люди, вообще рождаемость повышается, но людей больше не становится, как бы, и поэтому с тем, что все повышается, наши доходы падают, и намного. Зрозуміло. Пані Галино, якщо дозволите, хотіла б частково переадресувати запитання нашої глядачки до вас. Адже дійсно ми говоримо, ми розуміємо, да, що підприємства, також бізнесмени, вони дійсно сьогодні працюють на межі рентабельності. Але якби там не було інша категорія людей, тобто клієнти, пасажири, які також сьогодні рахують кожну копійку. І питання до вас, як до чиновника, який приймає відповідні рішення і несе за них відповідальність. Можливо, дійсно не на часі сьогодні піднімати ціни на проїзд, тому що, знову ж таки, люди рахують кожну копійку. Це факт. А зарплати, до речі, я дозволю собі ремарку, що вони заморожені. Стипендії, зарплати, пенсії – все заморожено. Підняття не варто очікувати найближчим часом. Так. Так. Що стосується зарплат, пенсій, ми самі на собі це відчуваємо і знають, в принципі, всі, що вони заморожені. І багато соціальних програм заморожено, не здійснюється їх виплата.
Але якщо говорити про рентабельність перевезень, то необхідно сказати, як вже і в сюжеті говорили на виконкомі, що ще в 2012 році рентабельність міських перевезень, що з рентабельністю вони би коштували 1.90 гривні. Проте, і розуміючи тоді, що зарплати і пенсії були невисокі, малі, було прийнято рішення 1.50 гривні міський комунальний транспорт. Якщо говорити в цілому про рентабельність, то вона не більше, ніж 3-3%. Тобто рентабельності майже нема. Тому що всі розуміють, що ця послуга – це така послуга, якою користуються щодня, якою користується вся родина, тобто на роботу, з роботи, по якихось ще домашніх справах, іноді треба поїхати туди, назад, можливо, два рази, да, дітей відправити там або в музичну школу, або якусь гурткову роботу, хоча і нашим школярам є пільга, але все-таки це та послуга, якою користуються, за яку немало сімейний бюджет витрачає. Ну і знову ж таки тема, яка торкається кожного будзвінника вінничана, то маємо ще один телефонний дзвінок. Доброго вечора, ви в прямому ефірі, ставте ваше запитання. Доброго вечора. Доброго вечора. Скажіть мені, будь ласка, підвищення тарифів на проїзд маршрутних таксі, я розумію, що пов'язане із багатьма причинами. А якщо наші зарплати і пенсії в даному разі не піднімаються, це одне питання. І друге питання. Ваші маршрутки ходять, значить, на гонти 3А, 3Б. По-перше, маршрутки ужасні. Ужасні. Це раз. Або друге, дороги, по яким ти їдеш там, я думаю, що це не стоїть на такі маршрутки піднімати тариф. Дякую за питання. Дякую. Да. Да, прошу. Ну, я хочу сказать, что правильно женщина сказала, что вот мы приходим к тому, что сегодня ну, не очень такие не ужасные эти маршрутки. Ну, да, есть в салонах, конечно, мы вышли из зимы, вот и в летний период. Поэтому вот это и видно, что мы не можем просто-напросто обновлять, потому что зимой двойной износ, соль вот заходит, выносится. Не можем обновлять, нет средств, чтобы обновлять именно салоны. Вот так технически там помыть, там чехлы вот люди делают. Тобто умная безпека, да? Да, ну нам главное безпека влаживать, чтобы автомобиль был безопасный. Да, тормоза, резина, там колодки, рулевые тяги, вот наконечники. Вот. А салон вот сам, ну, стараются, конечно, водители, чтобы был чистый, чтобы было это вот, но в связи с тем не хватает на это средства, чтобы сделать салон лучше. Ну, а дороги, да, мы знаем, что там есть дороги такие, видно, не хватает, я так понимаю, средств, потому что мы постоянно обращаемся, в частности, я пишу заявы, доклады в департамент транспорта на того, чтобы какие-то делали ремонт дорог. Ну, видно, не хватает средств у города. Ну, это, можливо, скоріше відповість, пані Галина. Ну, хотілося б, щоб по всій Вінниці, да, були такі ідеальні дороги, які у нас в центрі. Але на все треба ресурс. Є план капітального ремонту, благоустрою міста. Повірте, хочу звернутися до наших вінничан. Я думаю, що вони вже звикли, що тільки починається період, коли можна проводити ці роботи. Ці роботи проводяться. Спрямовуються кошти бюджету розвитку, але, на жаль, охопити все місто зразу неможливо. Тому сьогодні ще скажу, я думаю, що, в принципі, вінничани знають, є проблеми з фінансуванням через Державну казначейську службу. Тобто ті проблеми, які є в цілому в державі, вони є і у Вінниці. Але ми намагаємося все-таки підтримувати благоустрій міста у належному стані. Можливо, не у всіх, не на всій території, але фактично поточні ремонти, ямкові ремонти, я думаю, що вінничани замічають, що робляться по всьому місту. Ну, єдине, що хочеться на захист власне, ну, наших вінницьких маршруток, сказати невеличку ремарку, що порівняння навіть з тими київськими, наші маршрутки на дійсно дуже гарному рівні. І знову ж таки, якщо порівнювати Вінницю зі столицею, ну, дійсно, 1.50 гривні у комунальному транспорті і 2.50 гривні копійок – це реальні цифри, які сьогодні є в столиці. Ну, знову ж таки, Вінниця і Київ, ну, не важко порівнювати ці міста. Знову ж таки, з огляду на зарплати, вони кілька разів реально вищі, ніж у Вінниці. Ну, я б відповів. Діло в тому, що в Києві, в столице, такая сделана система от расстояния.
Вот расстояние до 5 километров – 2,50. Свыше 5 километров, там до 10 километров – 3 рубля. И еще выше 3,50 – 4. Зависит все от расстояния. Я вам скажу, что столица наш большой город, вы знаете, миллионник. Дело в том, что как мы общаемся с нашими же перевозчиками, созваниваемся, имеем, там тоже есть ассоциации, с которыми мы перезваниваемся, тоже у них есть проблемы, тоже они бы хотели поднять, и может быть, и выше, но понимая ситуацию в стране, понимая социальные сейчас зарплаты, вот как говорили, пенсии стоят, вот они вот за счет того, что есть подсадка, высадка, большое количество людей на малых расстояниях, за счет этого вот они как-то еще и выживают. Но тоже у них есть свои проблемы. Да. Да, от пасажирооборота, вот так. Тобто більше пасажирів, так? Да, так, більше пасажирів. Пасажирооборот, більше користуються громадян, ну, зрозуміло, це місто-столиця, тому і... Це стосується і... Хоча вони зараз теж підняли з квітня місяця, Київ підняв з початку, вірніше, травня, вони підняли ціну на проїзд і вже 3-4 гривні. Зараз піднято питання і про електротранспорт. На сьогодні от ми моніторили ситуацію, 8 обласних центрів вже підняли ціну в маршрутних таксі від 2 до 3 гривень, і частина, 5 обласних центрів також працюють над цим питанням. Хоча всі якби стримують ситуацію, розуміючи, яка ситуація в країні, які що не ростуть соціальні стандарти, тобто зарплати, пенсії, інші виплати. Це питання стримується. Так само, як і у місті, як уже говорив Олександр, вони ще зверталися, коли тільки був перший такий, ну, десь у квітні місяці, так, топливо, скачок, да, палива, пального і курсу. Ви знаєте, я розумію, маємо ще один телефонний дзвінок. Рейтинговий у нас сьогодні ефір. Доброго вечора, ви в ефірі, слухаємо вас. Добрий вечір вам. Здравствуйте. Я пробачаюсь, я от ліквідатор Чорнобильської катастрофи. У мене перша категорія посвідчення. Інвалід другої групи. Чи маю я право поїхати безкоштовно у маршрутки? Да, конечно. Мені дають відповідь, що значить виїзд у нас немає місця для вас. Все. Ну, я вам скажу, что вы имеете полное право проехать в маршрутном такси при предъявлении своего удостоверения. Я хочу еще сказать, что у нас подписано наше обязательство с Минскором, это мы сами инициировали это дело, что при наявности двух свободных мест мы везем людей в маршрутке по удостоверению. Это в спринтере, в котором сидящих 18 мест, два, а более вместительных Богданов, там и больше людей заходит, я думаю, что водители не отказывают. Вот. Даже пожилых людей, которые, понятно, что люди воевали, и все, даже никто не спрашивает удостоверения. А чернобыльцы второй, первой группы категории должны ездить бескоштовно. Если есть такие случаи, пожалуйста, сообщайте. Есть у нас телефон доверия, мы с этими случаями разбираемся, говорим, ну, все люди, все ошибаются, бывают водители, мы проводим работу профилактическую, и эти вопросы все решаем. І знову ж таки, пані Галина, якщо говорити про таку пільгові категорії населення, які мають право на безкоштовний проїзд. Знову ж таки, є сьогодні ситуація, коли державний бюджет, який мав би відшкодовувати проїзд, він виконує свою зобов'язання лише на 30%. Тобто, чи можливо краще було б все ж таки вимагати від державного бюджету повернення цих грошей, ніж підняття плати за проїзд? І знову ж таки, якщо не помиляюся, близько 40% маємо цих перелік категорій, які мають право на безкоштовний проїзд. Можливо, є сенс переглянути їх, тому що я впевнена, що серед них, ну, я не маю на увазі чорнобильців, наприклад, ветеранів Великої Вітчизняної, але є ті люди, які насправді собі можуть дозволити оплачувати проїзд в громадському транспорті. Ця ситуація, що ви говорите, там треба вимагати у держави чи треба клопотати. Повірте, з року в рік, подаючи розрахунки, транспортна компанія разом з нашим фінансовим департаментом, і ми іноді робимо ці розрахунки подаємо щодо відшкодування за проїзд пільгових категорій, але фактично ні жодного року, десь з 2006 року, повної потреби у відшкодуванні пільгових перевезень транспортна компанія не отримувала. Можливо, це ще із-за того, що немає у нас повного обліку, що є у нас проблеми там з якимись
недостовірними, да, підробленими посвідченнями. Але це друге питання. Ті категорії, які по законодавству визначені, вони мають їздити безкоштовно. І за це має турбуватися держава, яка ці пільги надала. Сьогодні ми розуміємо, що це взагалі неможливо, тому що значні ресурси держава тратить на інші, досить важливі для нашої країни видатки, особливо зараз витрати. І тому фактично, можемо сказати так, що клопотати на сьогодні перед державою за ці пільги – це немає ніякого сенсу. Да. Тому я думаю, що державі доцільно було би повернутися все-таки до адресних. Коли буде адресна допомога пільговику, і він буде знати, що це ця сума, яку він має потратити на проїзд, тоді це буде знати і транспортна компанія, тоді й не буде тих проблем, які у нас є з посвідченнями, неправдивими, скажімо так. Треба до цього повертатися, як у всьому цивілізованому світі. А ще краще, коли б платили достойну зарплату і пенсію, і пільги людям надавали, не надавали, а люди могли їх оплатити просто своїми коштами, які отримують. Панове, я вам дуже дякую за наш час, за ваш час, за цей ефір, за наше спілкування. Наша програма добігла свого кінця. Нашим глядачам нагадую, що сьогодні ми спілкувалися із Галиною Якубович, директором департаменту інвестицій та економіки Вінницької міської ради, а також представником Асоціації приватних перевізників «Маршрут» Олександром Готою. Дякую, що були з нами. Сподіваюся, наш ефір був для вас цікавий, тож залишайтеся, ще зустрінемось.